Будинок розташований на початку Великої дамби в одному з найпрестижніших котеджних містечок. Тут панує приємна, невимушена атмосфера затишку і комфорту, що безсумнівно допомагає оцінити всі принади заміського життя і відпочинку. На території 35 соток розташований будинок площею 660 квадратних метрів, будиночок для інвентарю, альтанка з барбекю і власний пляж. Раціональне планування забезпечує максимальну функціональність простору в будинку. Перший поверх включає в себе вітальню з каміном, кухню з виходом на терасу, кабінет, санвузол, зимовий сад. В оздобленні використовувались імпортні матеріали – венеціанське фарбування, муранське скло, сантехніка, люстри і електроприлади відомих виробників. Будинок оснащений електрообладнанням Гіра і системою підігріву підлоги з покриттям з пробкового дерева. Для максимальної безпеки всіх мешканців будинку була встановлена охоронна сигналізація з відеоспостереженням. На другому поверсі розташовані дві спальні кімнати, кожна зі своїм санвузлом і гардеробною. З балкона відкривається прекрасна панорама, що дозволяє насолоджуватись оточуючою природою. На третьому поверсі кімната з санвузлом, гардеробні, хол, кабінет. У цокольному поверсі – кухня, кабінет-бібліотека, сауна. Будинок побудований у 2008 році, але до цих пір конкурує з більшістю сучасних будинків. Вся територія резиденції обнесена парканом. Двір вимощений плиткою, на ділянці ландшафтний дизайн, автоматичний полив, освітлення, в саду ростуть магнолії, троянди, сакури, бонсай, самшит, ялівець, клени, смарагди. Прилегла територія також огороджена і охороняється. Будинок-вілла з ділянкою, що межує з річкою Дніпро – найкраще придбання для комфортного життя в Конча-Заспі біля Києва.